я не підтримую ні Порошенка, ні Зеленського, але я сприйму вибір українських громадян. Це буде мій вибір, який я висловлю в день голосування. І він буде мій вибір як громадянина України. Ще є 2 тижні для того, щоб проаналізувати можливі наслідки. Але якщо говорити, от вибір дуже непростий. Ми, опозиційна платформа «За життя», задоволені результатом Юрія Бойка. Це дає нам можливість формувати потужну опозиційну політичну силу, яка покаже, впевнений, дуже гарний результат на майбутніх парламентських виборах.